чарів оксаміті, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій. На творчий вечір з передової Юрій Городецький, відомий військовий, став знаменитим завдяки професійному виконанню українських пісень. Його відео у соціальних мережах набирають мільйони переглядів. Перебуваючи на короткій ротації, Юрій Городецький прийняв запрошення взяти участь в невеличкому концерті. Незважаючи на обстріли, незважаючи на тривоги, ми якось стараємося триматися пліч-о-пліч, разом, поруч, да, навіть співаючи пісні, але нас не перемогти. Організатори творчого вечора – штаб южницьких волонтерів. Репертуар підбирали на місці. Часу на репетиції немає, тому виконували разом відомі всім українські хіти. Головне – атмосфера і можливість відновитися. Відновлення сил, залучення людей, не знаю, подивитися, хто наш. Або показати, хто наш, ну, щоб люди один одного побачили і об'єдналися. Слухачами концерту стали і дорослі, і діти. Більшість опитаних дізналися про міні-концерт соціальних мереж. Дуже гарно. В такий час це є підтримка бойового духу. Дуже подобається, дуже красиво, дуже гарно. Приїхав, понравилось. Так, друзі сказали, що буде, можна послухати добру музику. Дякую. Я дуже горжуся нашими захисниками і ми переможемо. Все є уже Україна. Слава Україні! Відео з міні-концерту розмістили на сторінці штабу южницьких волонтерів. Так організатори залучають жителів міста, які змушені були покинути Україну, аби вони знали, як живе громада сьогодні. Є в нас люди, які проживають зараз не в Южному, за рубежом, так кажучи, і просять оповіщати їх стосовно всяких подій, які відбувається у місті та безпосередньо у штабі нашому. Імпровізований вечір тривав більше години. Після міні-концерту дізналися, що під час повітряної тривоги ворог наніс ракетний удар по Очакову. На завершення вечора діти отримали призи від волонтерів.